На Дніпропетровщині військовий БТР врізався у маршрутку. Неординарна аварія сталася вранці середи поблизу залізничного переїзду у селищі Меліоративне. Я зазначу, у цьому районі розташовані кілька військових частин Збройних сил України. За попередньою версією, водій зенітно-ракетного комплексу не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну та скоїв зіткнення із мікроавтобусом. Удар припав у бік водія «Мерседеса». Крім нього, незначних травм зазнали ще двоє пасажирів маршрутки. Від надання медичної допомоги постраждалі відмовились. Інцидент на трасі будуть розслідувати поліція та військова прокуратура.